Раніше про муніципальну варту ні сном, ні духом. Існували, але не працювали. Не пройшло й 3 роки, як з'явилися. Вірніше, отримали повноваження складати адмінпротоколи. І зразу до діла. Але замість того, щоб вирішувати проблему із паркуванням автівок у Рівному, працівники муніципальної варти взялися боротися із клумбами і називають це страшним порушенням. 10 років засаджував квітами і щосезону намагався дивувати рівнян новими видами рослин. Чоловік встановив і фонтан, і декоративну огорожу для клумби. Олександр Довжениця поряд зі своїм магазином облаштував, як сам каже, зону для душі. Однак 26 жовтня до нього завітали інспектори муніципальної варти із непередбачуваною заявою. Це є архітектурна, мала архітектурна форма, і, будь ласка, знесіть. Мені дали акта, написали, що дана клумба, це ваша, кажу, моя, я 10 років вже її обслуговую і так далі. І якщо ваша, тоді ми маємо скласти акт про те, що ви не маєте права на міській землі розташовувати таке справу. Добре, я дав всі свої дані, вони записали це все в акт. Аби з'ясувати, за якою пріоритетністю патрулюють інспектори муніципальної варти, прямуємо в департамент. Адже на наші неодноразові дзвінки там відповідати не захотіли. Та буквально перед нами зачиняють двері. Тільки окремо домовляємося, по окремому якимсь випадку я не буду давати коментар. Ми ж з вами розмовляли по телефону, далі ви не відповідаєте на дзвінки. Ну так я тільки прийшла, ж бачите, ж не, ну, в мене є справи цілий день. То ви нам прокоментуєте? Що я хочу, щоб вам брехала? Я ж вас просила. Там вже все написано, в мене нема що додати. Нам потрібен відеокоментар. Ні, не прокоментую. Коментувати будь-що директорка департаменту муніципальної варти Рівного Ірина Матаєва відмовилась. Тим часом Олександр Довжениця і досі не може зрозуміти, чому клумба заважала місту. Однак каже, що до понеділка про цю локацію ніщо і не нагадуватиме. Шкодує, що його намагання покращити місто обернулися для нього таким чином. Тепер я буду мати в своєму житті адміністративну відповідальність. Якщо буду десь заповняти якісь документи, чи ви притягались, скажу, притягався за клумбу. Отак, буду мати таку кляксу на своїй автобіографії. А водії у обласному центрі і далі паркують свої автівки, де їм заманеться. І хаотична торгівля нікуди не поділась. Тим часом муніципальна варта інспектує клумби у місті. Та чи для таких цілей утворювали цілий департамент, який живе за кошти платників податків, питання риторичне. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.